Акція «Різдво по-ужгородськи» об'єднала небайдужих і голосистих містян колектив колядників. Уже другий рік пересічні ужгородці, більшість з яких без спеціальної музичної освіти, в дворах міста та найближчих селах веселять мешканців колядою. Як це відбувається, бачили наші кореспонденти. Переселенець з Луганщини Олександр колядок знає багато і співає уже впевнено. Минулого Різдва чоловік відреагував на оголошення в соціальній мережі і долучився до самодіяльної коляди. И, безусловно, мне стало интересно это, прежде всего, как такой вот искусствоведческий проект, в котором я, собственно, приобщился к закарпатской культуре, прежде всего. Я этого очень хотел, собственно, это дало мне такую возможность. Репертуар колективу складають 15 українських колядок, які спеціально вибрали серед усього великого фольклорного пласту. Музичний керівник відзначає хист і бажання учасників вчитися правильно співати у хорі. Любов до пісні. Люблять співати, прислуховуються, вчать партії. Важко, правильно, тому що як не музиканти, важко вчити. Але привчаємося. Пане Газдо, чи пустите нас до хижу веселити? Щасливого нового року побажати! Вінчуву, вінчуву, на поді гурку чуву. Кіт не дасте гурку, та вам у двері дуркну. З новим роком! Дякую. І з новим щастям. Першими коляду зустрічали мешканці села Оноківці і залишилися задоволені. Рождество Христове несе, радость, що ще несе. Якщо в селах вертеп і коляда – явище природні, то у містах вже давно масово не колядують. На жаль, цю традицію і намагаються повернути організатори заходу. В Ужгороді має щось відбуватись, мають бути колядки, люди мають звеселяти Христа, мають спілкуватись, наскільки це буде можливо. Оскільки люди звикли за столом сидіти, то ми потихеньку починаємо їх витягувати на вулицю і бачити, все ж таки щось вдається. Приєднатися до самодіяльної коляди можуть усі охочі. Важливо мати настрій і вивчити тексти. Наступного року колядники планують підняти планку і опанувати словацьку та угорську коляду.